все политики робят так. Хлопцы, я вам еще раз скажу. Тут много наций живет в Закарпатье. Мадяры большинство жили, евреи жили, русские, украинцы, цыганы. Что еще сказать? Были всегда дружно. Споры были, где нет споры. Даже в церквах и дома есть споры. Мы жили... А чего так? Политики, видите, что сделали? Ну что Орбан сделал, то, что он имеет с Путиным нормальные отношения? Он получает дешевше масло, электроэнергию, газ. Но он ничего не сделал по Украине. Кюко уже помогли. Ну, дивіться, на что? То, что он имеет. Ну, добре. Так давай будем на Зеленске тоже обижаться. Он имеет с Западом отношения нормальные, правда? Ну, треба поддерживать. Ну, так я. Орбан, что стреляли украинцы? Что, бомбил? Нет. Треба разуметь, еще раз скажу. Он имеет нормально. Тут перепутан. Они думают, что он специально с Путиным говорит, давай, нападай, нападай. Здесь дуже... Дуже такая непонятная политика, разумеете? Все простые люди не разумеют. Не разумеют. Вы разумеете. Еще раз вам скажу. Орбан никогда не будет против идти Украины. Люди простые не хотят войны. Не хотят войны. Ну, все политики делают. Еще раз скажу. Ну, я не хочу учить вас и других, третьих. Все мое мнение. Ну, русские и американцы всегда роблят беду в мире, я вам скажу. Всегда. Робимо сюжет про Закарпаття. Вчора там спілкувалися з людьми, там нам... Я по-мадярськи. Що-що? А, ти типа мадярський? А, не розумієте, да? Угу. Я вам скажу, я дивлюся дуже багато, оце чую телебачення. І слухаю, що мадяри кажуть. Наші дуже багато вращують. Дуже багато брешуть. І якщо вони, наприклад, посилають тих людей робити оцю небо, сам народ може нами, він завжди мирно жив, завжди тут. Наприклад, мадяри вони добре роблять. Ну дивіться, чого вони мають посилати, розрішати сюди, перевозити оружие і все остальное, якщо один куточок на цілій Україні, де тишина. І рахуйте, що 80% тут прийшли люди і добре живуть. З Києва, з Запоріжжя, дуже багато. Наші люди дуже їх прийняли і все остальне. Вони пережили то страхіття, то все. Мадяри їм стільки тут допомоги посилають, що я вам передати не можу. Але всі села і все остальне, і навіть самі угорці от там приходили, границі повідкривали, ідіть, ніхто ніяку не... Чого треба брехнутися задівати? Ну чого, ну подивися, ти президент, ти подивися, що тут народ, тут один уголок у Україні, що тихо, мирно. Твій же ж народ іде сюди. А ви думаєте, що це завдяки Орбану, тому що він якось з Росії? Ні, там немає нічого, він просто хоче для свого народу, щоб йому постачали газ, щоб його народ не мусив, тому що в них нічого немає свого. Ви місцевий? Так, я Ігор, і мадяр фіювадюк. Но я хочу, чтобы тут была Украина, хоть я мадяр. Честно. Клянусь. Почему? Потому что мне мадярщина ничего не дала. А вы думаете, что мадяры такие хорошие? Я сам, у меня сосед мадяр, вот такой баламут. Уже продал дом и другой пришел туда, построили и только проблемы имею. Короче, я вам говорю, что хочу, чтобы была Украина целая. Я язык не знаю, потому что тогда в России все учили, всех, и учился я по-русски, ничего не сделал, и в курсах ходили, и это самое. Дело в том, что Украина мне дала возможности выучиться, дала возможности работу, и я живу за пенсию, у меня пенсия нормальная. Так что держите Украину и Киев особенно, это столица. Им все равно до нашей войны. Они до этого ставляться, Россия для них больше. Якби підходить, чим Україна. Вони до нас не так ставляться. А чому? Вони навіть з ними кордонів не мають. Кордонів не мають. У них більше всяких там домовленостей. Недавно читаємо, дивимося відео. Так що, ну, я не знаю всієї там історії, що у них там як. Ну, це їхні домовленості. Ну, я думаю, що Угорщині краще буде, якщо ми програємо. Наскільки я так думаю. Типа, і вони б забрали ці території. Вони вважають, що ці території якби їхні. Раніше якби частина їхня була тут. Я думаю так. Я цієї всю історію не знаю. Це... Але ми не програємо. Ми не програємо. У нас нема вибору. Ми програти ніяк не можемо, тому що якщо ми програємо, тоді будемо рабами. Так що нам тільки вперед-вперед до перемоги і все. А я звідси. І в 69-му році я тут звільнився. У Мукачеві.
звільнився звідти? Ну, від армії якоїсь, руської армії. Хоча руських москалів ненавижу. Куркульського, бандеровського націоналізму роду я. А скажіть, що ви думаєте щодо політики Угорщини, сусідньої? Угорщина, а я... Російсько-українські війни. Ні, а я за них, за мадярів. Не Угорщина, я мадярів. Я маю право їх назвати. У даний час, прем'єр-міністр – це хуже, теж москаль, теж фашист, як Путін. Ну, дивіться, у кожній нації є різні люди. Підарунки є і українців. Але наші закарпатці, які закарпатські угорці, які воюють напередку якраз із Шандором Федором, дуже негативно відносяться до позиції угорського уряду, до цих висловлювань, до блокувань і вето на якісь спільні рішення Євросоюзу, НАТО і... Бляха, як це називається? Санкції. І на санкції. Тому ті, хто тут жив, тот тут жити і буде. Молодь, звісно, намагається виїхати, ну і на навчання виїхати. Але знаю угорців, які тут жили і будуть жити, бо це Україна. Ну, так як я сама переселенка і... Тому так, так. Ну, а якщо як переселенка? Ну, мені тут все подобається, вона все влаштовує, тому я не хочу коментувати це все. Дякую. Ну, ви бачите, раз ми тут знаходимося, із Бахмута, то ясно, яка у нас політика. Ми за Україну, ми тут. Давно поїхали? Вчора був рік. Ми уїхали одразу, як тільки почались у нас дії, виходить, 21 березня пройшло рік. Це ми ровно рік тут живемо. 23-го приїхали сюди. Так що. Працювали там? Там працювала. Головний бухгалтер. А, я, ти знаєш? А тут сижу на пенсії. І стараємося розмовляти вже українською мовою, трошки привикаємо до Закарпаття. Тут подобається, кстати, в Мукачево. Може, і залишимося назовсім, тому що повертатись нікуди. Смотреть – це все страшно. Тому, нічого не подобається, хочеться міру. Мір. І хочеться, щоб на цій землі всі жили мирно і дружно. Тільки так. Другої позиції просто немає.